партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Добрий день, в ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Ірина Ухіна. В народному календарі 25 липня – день Прокла Іларія. За переказами росав, цей день дуже корисна, надає людині краси та здоров'я. Прокливі роси вважаються цілющими, їх збирають для лікування очей. А про те, якою буде погода 25 липня, дізнаємось від тернополян. По області мінлива хмарність без дощу, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, поривчастий там. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, день 21-26 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм рідним. Доброго дня! Я вам прочитаю погоду по місту. Значить, мінлива хмарність без дощу, вітер 9-14 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 11-13, в день 21-23 градусів тепла. За спостереженнями, в цей день починається велика роса, від якої гниє сіно. На Прокла поле від роси промокло. В народі кажуть, що велика роса вранці до гарної погоди. А я прощаюсь з вами та бажаю всім теплої погоди і сонячного настрою. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.